Атмосферне, привабливе, затишне – так відгукується про Мукачево туристи. Місту і дійсно є чим похизуватись. Замок Паланок, колоритна ратуша, драматичний театр на центральній площі. Є на що подивитись, та здавалося б, є куди піти. Однак, на думку мукачевців, назвати місто культурною столицею Закарпаття не можна аж ніяк. Хоч і потенціал є. У нас досить потужний потенціал культурний. Тобто у нас є театр, у нас є кінотеатр, у нас є музей, у нас є дві музикальні школи, у нас є, допустимо, художня школа. На думку містян, в якийсь момент розвиток міста в культурному напрямку зупинився. Наводять приклади – будинок культури, який ніяк не доведуть до ладу. В містян також є багато нарікань з цього приводу. Будинок культури – він став якимось не дуже зрозумілим довгостроєм, який фактично витягує огромні гроші з міста, хоча говорили, що там є достатньо грошей. Чим далі він продовжує, тим більше коштів він забирає із бюджету міста. І зараз ми чуємо, 40 мільйонів знову потрібно, і це, скоріше всього, не остання сума. Будинок культури, звичайно, да, було б добре, якби був для проведення заходів, звичайно. Це має бути в місті. Тому що це все одно якісь такі споруди, вони мають бути, мають проводитися якісь заходи, тому що воно, по-перше, якось більш згуртовує людей, да? І все одно має якось підвищуватися культурний рівень людей, якось дозвілля організовуватися. Звичайно, якщо це буде, було б добре, ми б ходили. Правильно, немає. Для молоді зараз потрібно, щоб скоріше, як можна, от, здається, біля цього нашого, на вулиці Кірова, цей прекрасний, що раніше був дом офіцерів. Якщо закінчилося, що немає тут ніякого закладу розважального, то потрібно, щоб там перенісся повністю ці культурні заклади, щоб молодь мала куди приходити, щоб молодь могла займатися танцями, балетними групами, треба, щоб щось молодь мала для себе. Треба, щоб ремонтували скоріше, тому що треба думати про молодь, а не просто так. Завершився тендер на проведення реконструкції будівлі по вулиці Штефана Августина, 19, Недицеї, 33, під Палац культури і мистецтва в місті Мукачево. Коригування. Очікувана вартість – 44 мільйони 169 тисяч 861 гривня. Про це ми розповідали у попередніх випусках новин. Відбувся тендер, закупівля, де переможець по ціні ще не визначений, але простежується переможець. Мале підприємство «Торнадо». Наступний після нього учасник ПП «Укрпромбуд». Початкова вартість була 44 мільйони 169 тисяч. Що цікаво, що якщо простежити в цілому, як відбувалася процедура торгів, було ще інший учасник ТОВ «Сяйво Груп», то вбачаємо, що ТОВ «Сяйво Груп» формально одразу заявив ціну, яка більша всіх інших конкурентів. Тобто він фактично не конкурував. Конкурували два учасники – це мале підприємство «Торнадо» та ПП «Укрпромбуд». Ну, конкурували теж спірне питання, тому що в результаті трьох раундів торгів їхня початкова ціна зменшилась тільки на 250 тисяч гривень. Якщо врахувати, що ціна закупівлі понад 44 мільйони, то зниження ціни на 250 тисяч виглядає до... Згідно протоколу розкриття очікувало рішення мале приватне підприємство «Торнадо». Пропозиція – 43 мільйони 126 тисяч гривень. Мале приватне підприємство «Торнадо» пов'язують з керівником РБУ Мукачева Михайлом Желізняком. Він, згідно даних моніторингової компанії «Юконтрол», вповноважена особа та підписант підприємства. Основний вид діяльності підприємства – будівництво житлових та нежитлових приміщень. Розмір внеску статутного фонду – 0 гривень, 0 копійок. Місце знаходження підприємства – Мукачево, вулиця Генерала Петрова. МПП «Торнадо» фігурує в одному з кримінальних проваджень, яке було розпочато і здійснюється зараз процесуальне керівництво прокуратури Закарпатської області. Це стосується, зокрема, розкрадання бюджетних коштів при
усунення наслідків надзвичайних подій в Солотвині, коли було примусове відселення 2011-2013 роки. Зокрема, по цьому кримінальному провадженню фірма МПП «Торнадо» фігурує як субпідрядник, організація, яка вкрала 12 мільйонів гривень одному з чиновників Закарпатської облдержадміністрації в ті часи. Підряднику і його субпідрядникам жодних підозр і звинувачень у розкраданні коштів не пред'явлено. Тобто, по суті, винуватця зробили стрілочниками. Платникам податків Мукачева реконструкція обійдеться у майже 60 мільйонів. І вже 23 квітня стало відомо, що згідно протоколу розкриття пропозиція МПП «Торнадо» відхилена, попри те, що протягом 3 тижнів саме це підприємство очікувало рішення і розглядалося як потенційний переможець. Цілком ймовірно, що після того, як журналісти М-студіо розповіли про те, що можливий переможець МПП «Торнадо» – підприємство близьке до влади міста та має сумнівну репутацію, за словами представників НУБУ, переможця довелося змінювати. Наразі ним визначили ПП «Укрпромбуд-Б». Згідно даних Міністерства юстиції, це підприємство знаходиться у Чернігівській області, місто Прилуки. Серед засновників його є і житель Закарпаття на прізвище Савко, який, згідно офіційної інформації, проживає в Віршавському районі. Не діє зараз в Мукачеві і будинок національних спільнот. Його закрили ніби на ремонт. Однак вже другий рік ніяких робіт там не проводять, хоч гроші і збирали вже неодноразово виділити на міських сесіях. В Закарпатті дуже хороші люди. І дуже багато тут людей різних національностей. Ніколи і раніше не було розлічення між нами. Русський, или румын, или хто. Ми навіть не спрашували національність ніколи ні у кого. І фамілію не спрашували. Це просто були люди, ми спілкувалися, ми дуже любили друг друга. А у нас в нашому будинку раніше були всякі концерти різних національностей. Пісні, концерти, я все время ходила. Далі нагадаємо, дом подкарпатських русинов, така табличка досі висить на будинку, який офіційно ось вже як 2 роки має назву «Будинок національних спільнот». Створили його ще у лютому 2016-го, тоді міська влада та представники національних меншин підписали суспільний договір. Згідно документу, сторони зобов'язались створити необхідні умови для того, щоб національні спільноти міста мали можливість зберігати та розвивати свою культуру, зберігати основні елементи самобутності, зокрема мову, традиції та культурну спадщину. Дане приміщення буде знаходитися в комунальній власності, не буде відчужуватися, і це буде стане дійсно справжнім центром національних спільнот, а також громадських організацій в місті. Тобто єдине нормальне приміщення з нормальним відремонтованим залом. Як тільки прийметься назад на баланс відділу культури, то виготовиться проєктно-кошторисна документація. Протягом найближчого часу, я думаю, навіть до кінця року зробиться ремонтні роботи. Це буде дійсно ще одним центром міста для розвитку культури. Втім, як бачимо, свої зібрання тут наразі не проводять ні товариство русинів, ні будь-яке інше. А ремонт, який обіцяли виконати ще до кінця 2016-го, не зробили і на початок 2018-го. За словами голови товариства подкарпатських русинів, згідно рішення виконкому ще від 25 березня 1998 року, цей будинок їхній організації передали в довгострокову оренду. Однак у 2016-му це рішення міська влада скасувала, натомість створила будинок нацменшин. Коли передали нам цей дом, так, для общества подкарпатських, безстроково, безкоштовно, для общества подкарпатських русинів, для статутної діяльності. Ось це є наш безстроково, безкоштовно, повне владування, постановою на баланс. Безстроково. Ви знаєте, що безстроковий документ ця не анулює. За словами представників товариства, тоді цей будинок закрили та опечатали, навіть не поставивши їх до відома. Ми прийшли на собрання, двері були закриті, опечатані. Люди прийшли на збори, ми не могли зайти, провести збори. Сказали, що закрили на ремонт. Нам ніхто нічого не сказав. Ось будуть ремонтувати. Кошти на ремонтні роботи були передбачені, однак згодом їх перенаправили на інші цілі. У 2017 році були передбачені кошти на реконструкцію даного будинку, але протягом року ці кошти були перерозподілені на інші об'єкти, і в результаті під кінець року будинок лишився без фінансування. Ситуація на даний момент така, що на бюджеті на 2018 рік закладено 6,5 мільйонів гривень на реконструкцію даної будівлі.
Чи буде вона проведена в цьому році, це тільки подивимося з часом, тому що, кажу, минулого року це також були передбачені кошти, але роботи не робились. 7 мільйонів, майже 605 гривень. У таку суму оцінили будівлю колишнього будинку Русинів. Про це стало відомо на сесії міської ради 26 квітня. Всі документи майбутнього будинку національних спільнот готові до участі у тендері. Обіцяють, що буде ремонт за 6 мільйонів 705 тисяч гривень. Але для чого здійснювалася експертна оцінка, яка зазвичай робиться, коли об'єкт готують до продажу, наразі офіційно невідомо. Багато обговорень свого часу викликала і передача Закарпатського драмтеатру у комунальну власність Мукачева. На думку містян, через таке рішення заклад втратив свій статус. У нас є театр, ну, в принципі, цілком непоганий, хоча з моєї точки зору, я вважаю, що була допущена стратегічна помилка, коли його просто взяли і зробили муніципальним, тому що театр фактично втратив дуже багато. Він втратив статус обласного театру, у них були хороші шанси стати академічним театром. В результаті він починає, наш театр починає все з нуля. Треба, обов'язково. Нема куди піти. Ще один з прикладів – нині недіючий амфітеатр в парку Перемоги. А раніше тут чи не щотижня були аншлаги. В нашому місті відчувається дефіцит нормальних концертних майданчиків. Да? І це є однозначно причиною того, що у нас практично немає нормальної концертної гастрольної діяльності якихось художніх колективів. Був у нас літній амфітеатр, на якому проводились фестивалі і так далі. Ну, зараз він у занедбаному стані. З якої причини, я не розумію. Мукачівці переконані, що було б добре відновити цей об'єкт. Однак, що зараз буде на місці зруйнованого амфітеатру, нікому не відомо. Я була з дітьми своїми, може, років 30 тому. З діточками. Був дуже хороший поле спектаклі, а в молодості я ходила постійно. Та найвідновлюють, може буде краще, то всі в інтернетах сидять, знаєте, і все-таки розвиток, культура має бути. Треба розвивати дітей. Раніше чомусь було, діти ходили на всякі секції, а зараз діти не зайняті. Якщо є якісь секції, то дуже дорого, знаєте. Я пам'ятаю, коли був амфітеатр. Напевно, варто би відновити. Для молоді, для старшого покоління. Амфітеатр – то завжди добре, так само, як і театр, як кінотеатр. Культура, мистецтво – вони вічні. Амфітеатр – щось там іще залишилося, як говорять, основи, фундамент того знаменитого амфітеатру, де проводилися концертні мистецькі мероприємства і так далі, і тому подібне. Це тільки бажання місцевої влади, тому що кошти, на мою думку, там великих не треба. Зважаючи на ситуацію, що склалася із уже колишнім амфітеатром, голова Мукачівської міської організації політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка Володимир Шубець звернувся до Мукачівського міського голови із інформаційним запитом, у якому вимагає пояснити, у чиїй власності наразі знаходиться земельна ділянка по вулиці Садовій поблизу парку Перемога на місці колишнього міського амфітеатру. Надати належним чином завірені копії всіх відповідних рішень Мукачівської міської ради про передачу ділянки у приватну власність. Міська організація Радикальної партії звернулася з запитом до міського голови щодо роз'яснення, в якому стані знаходиться будівництво міського амфітеатру. Адже головною умовою придбання цього об'єкта або відчуження було збереження цільового призначення. Сподіваємося, що міський голова, поважаючи громаду міста, який був обраний громадою міста, втрутиться в ситуацію з міським амфітеатром, який безперечно потрібен для громадян. Журналістам М-студіо з власних джерел стало відомо, що власник, який придбав земельну ділянку по вулиці Садовій, де знаходився міський амфітеатр, зобов'язувався відновити його. А зараз найцікавіше – витяг з офіційних документів. Земельна ділянка колишнього амфітеатру. Адреса земельної ділянки – вулиця Садова, 30. Площа земельної ділянки – більше 0,6 гектари. Власник земельної ділянки – товариство з обмеженою відповідальністю Мукачівський інститут меблів. Засновники – Балога Павло Вікторович та Балога Едіта Володимирівна. По 50% статутного капіталу у кожного. Балога Едіта Володимирівна – керівник ТОВ МІМ з 30 жовтня 2015 року. Нагадаємо, мова про дружину та рідного брата Мукачівського міського голови.
Бажано, щоб все це було дійсно, щоб було куди і дітей зводити, самим вийти, окрім кафе. Відновлення та відкриття культурних осередків не лише б урізноманітнило культурне життя містян, розвиток цієї сфери без сумніву може дати поштовх і для розвитку туристичної галузі, вважають мукачівці, та навіть стати туристичним брендом міста. Ну, якщо це все от так і далі буде продовжувати, то ми залишимося на тому ж рівні, на якому є. У нас не буде ні гастролі, ні нічого. А нема стратегії, значить ми живемо сьогоднішнім днем. Я щиро надіюся і сподіваюся, що це буде, що прийде той час, коли Мукачево буде на такому рівні, як воно заслуговує бути.